Міський голова Будапешта Гергей Карачонь відвідав закарпатське місто побратим Берегово та привіз ліктьову вишку для місцевої комунальної служби, а також 8 пральних машин. Під час свого кількаденного візиту міський голова угорської столиці зустрівся з керівництвом громади та представниками угорської спільноти. Голова Берегівського районного осередку Товариства угорської культури Закарпаття Йосип Шін розповів гостю, що попри обмеження прав угорської нацменшини та антиугорські провокації одного з місцевих політиків, толерантність між національностями на Закарпатті і далі існує. Тому збереження цього стану є важливим. Серед найголовнішого ми наголосили, що хочемо зберегти нашу систему закладів, якими наразі володіють закарпатські угорці. Також ми говорили про ті речі, які наразі отруюють буденне життя тутешньої угорської спільноти. У першу чергу йдеться про події в Мукачівській громаді. Також ми говорили про війну, яка залишає свій відбиток на нашому житті. Про сирени, які лунали навіть під час приїзду делегації. Обговорили можливу підтримку, адже місцева спільнота її потребує. Буває через дуже важку економічну ситуацію в країні. Для збереження угорської спільноти вдома на Закарпатті ми повинні покращити умови їхнього життя. Міський голова пообіцяв, що підтримує нас. До прикладу, шукатимуть спонсорів для нашого фонду, який ми створили для фінансування лікування важкохворих закарпатців. Ми подякували йому за підтримку та просили, щоб за можливості він теж долучився до захисту прав закарпатської угорської нацменшини.